Роботи, які зараз виконує підрядник на вулиці Шмітта, називаються підготовчими до початку основних. Дорожники займаються укладанням бордюрного гранітного каменю. Всього по всій вулиці з обох сторін повинно бути більше 11 кілометрів бордюр. Замінена вже третина. Сейчас пока массовых работ никаких не предвидится, потому что все-таки зима, она не предполагает работы с вяжущими и тому подобное. Вот. Но как только тепло настанет и дадут нам задание, значит будем проводить работы более масштабные и с верхними слоями покрытия. Дорога, яка вже має нове асфальтне покриття, закінчується біля магазину «Космос». Не дивлячись на те, що є знаки, які забороняють проїзд транспорту по Шмітта, вулицею машини їздять безпрестанно. Тому поблизу космосу землі спеціально зробили штучну перешкоду, аби обмежити рух великовантажного транспорту. Далі в напрямку вулиці Захисників України працює техніка. Це фахівці управління міського господарства планують місцевість для безпечного проїзду транспорту. Незважаючи на те, що основний рух транзитного автомобільного транспорту згідно схеми об'їзду проходить поза межами вулиці Шмітта, управління міського господарства згідно розпорядження виконуючого повноваження Покровського міського голови проводить роботи з підтримки аварійних ділянок вулиці Шмітта, там де ще не проводиться капітальний ремонт у проїзному стані. Для вільного пересування автотранспорту мешканців північної частини міста, руху маршрутних автобусів та функціонування підприємств промислової зони. Планування місцевості за допомогою грейдера та засипання великих ям проводять там, де є найнебезпечніші ділянки. За 9 днів цього року поблизу космосу працюють вже вдруге. Влада обіцяє, що такі роботи будуть проводити, поки дорожники не розпочнуть тут капітальний ремонт. Додаткові кошти на планування місцевості не виділяються. Також ми проводимо роботи по плануванню вздовж шляхопровіду станції Нова. Там теж є аварійна ділянка. У грудні ми там провели відсипку і планування, і на даний час проводимо підтримку. І навіть в таку погоду, як сьогодні, завдяки старанням фахівців управління міського господарства, проїхати можна спокійно всією вулицею Шмітта.